Григорій Гарачук пристрілюється. Дартс – один з видів змагань, в якому чоловік візьме участь на цьогорічній спартакіаді. Представляє Заводський район Миколаєва Григорій в 11-те. Стільки ж років організовують ці змагання. Очень нравится. Дуже подобається. Головне, що ми тут всі збираємось, спілкуємось. Відбувається це, на жаль, раз на рік. Потім йде відбір на всеукраїнські ігри. Там вже найсильніші грають. З різних областей. Дуже подобається. Дай Бог, щоб переміг найсильніший. З іншого боку паркану на майданчику кидають м'яч до корзини учасники баскетбольних змагань. 5 спроб. Результати нотує суддя. Судді є на кожній спортивній локації. Серед учасників є переможці всеукраїнських спартакіад. В прошлому році їздила на обласну спартакіаду, потім літом ми їздили в Задоку на всеукраїнську спартакіаду. Там зайняла перше місце по кеглям, а командне місце в нас було третє. Дартс, кеглі, городки, баскетбол. В змаганнях є індивідуальні та командні заліки. Вони, звісно, досить позитивно впливають на людей з інвалідністю, підвищують їх психологічний настрій, відбувається соціальна адаптація. Але найголовніше, люди з інвалідністю стають на один щабель з іншими, тому що зрівнюються в різних видах спорту. Загалом у нас зазвичай 6 видів спорту, але зараз в умовах карантину ми їх зменшили до 4. Взяти участь в спартакіаді збирались представники 29 районів та міст області, але приїхало трохи менше, говорить Ольга Степаненко. Краще поїдуть представляти Миколаївщину на всеукраїнській спартакіаді серед людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.